Зараз до нашого ефіру долучається Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. З нею ми разом повернемося до головної події сьогоднішнього вечора і поговоримо про історичне рішення лідерів ЄС. Пані Ольго, вітаю вас. Вітаю. Вітаю всіх українців передусім. Абсолютно. І я знаю, що ви перебуваєте зараз якраз у Брюсселі. Тож, будь ласка, розкажіть, як ухвалювалося рішення? Насправді, ми навіть не очікували, що рішення буде настільки, якщо можна сказати, чистим, тому що, власне, та пропозиція щодо рішення, яка була представлена президентом Євроради Шарлі Мішелем на розсуд лідерів в такому вигляді і була повністю ухвалена, тобто рішення про відкриття переговорів про членство для України і Молдови, крапка, без будь-яких умовностей і перехід до наступних процедур, коли вже буде повністю оцінено всі 7 кроків, це вже деталі. У нас вже пропрацьовані алгоритми дій разом з Єврокомісією, але менше з тим, це рішення, в яке не вірила сама Європа. Сама Європа не вірила, що вони спроможні на таке лідерство, але дійсно це був той момент, коли треба було захистити цінності, і всі 26 лідерів Європейського Союзу стали як один на захист сильної Європи, Європи, в яку рухаємося ми. Безумовно, дискусії достатньо були тривалими. Зараз ще тривають перемовини щодо фінансової рамки для України, але історичне рішення ухвалено, і ми рухаємося далі. Вітаю також і молдовських колег. Ми разом йшли до цього дня. Пані Ольго, на своїй сторінці у Фейсбук угорський прем'єр написав, що вважає це рішення неправильним. Виходить, що обійшлися без нього? У нас в команді це звучало, як Віктор Орбан покинув чат. Десь так і вийшло. Для нас важливо, що це рішення є, і прем'єр-міністр Орбан чітко усвідомлює, що це рішення ухвалено. Далі комунікація. Кожен буде вести комунікацію, виходячи з своїх внутрішніх аудиторій, а нам своє робити, нам треба рухатись до ЄС. І сьогодні ми отримали таку можливість і зелене світло. Так, але чи отримуємо ще й засоби для того, щоб своє робити? От на вашу думку, чи можемо ми очікувати на таке ж позитивні рішення щодо фінансової допомоги Україні? Я маю таке розуміння, що, скоріше за все, так. Спілкувалася з німецькими колегами, які наполегливо над цим працюють. Чекаю також додаткової інформації, дискусії тривають, тому що рішення стосується не лише фінансової допомоги України, низки ще фінансових питань. Але я так маю достатньо позитивне розуміння. Більше того, я вже публічно кілька разів заявляла, що незалежно від того, яке, власне, буде ухвалене рішення, це не похитне засобів фінансової підтримки для України з боку ЄС, але, безумовно, така фінансова рамка, яка розглядається зараз, вона в інтересах самих держав-членів Європейського Союзу. Пані Ольго, і ще одне питання. Я розумію, що вона от зараз просто усіх глядачів на устах про те, що тепер, які подальші кроки ми робимо юридично і скільки це, скільки може часу знадобитися? Це чисто українська історія. Давайте зарезервуємо сьогоднішній день як день великої української перемоги, день, коли ми змогли створити диво своїми руками і досягнути цього рішення. Воно дуже важливе. Хочу вас запевнити, що буквально через 15 хвилин після ухвалення цього рішення в мене був вже дзвінок з Європейською комісією, і вже в понеділок, 18 грудня, ми будемо проводити перемовини щодо наступних кроків. Тому план роботи є, дії є, але, звичайно, ми тепер ще будемо враховувати цю геополітичну шахівницю і будемо відповідно від цього визначати строки. Найважливіше і останнє геополітичне рішення ухвалено. Переговори початі з Україною та Молдовою. А далі вони будуть тривати стільки, скільки буде потрібно для того, щоб всі інтереси наші, в першу чергу, і були враховані.
Пані Ольго, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову і ще більше за вашу роботу. Сьогодні ми бачимо результат. Дякую вам. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з Брюсселя перша віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина у нас. Дякую вам і за ту радість, яку ви нам надали сьогодні. Це велика командна робота, в першу чергу під лідерством президента. Всі наші спроможності не були б можливі без його лідерства. Ми майже 24 години були з ним на зв'язку, і вся його команда, весь уряд, парламент працювали кожен день. Тому моя робота – координувати і домовлятися, але це не було б можливо без того, щоб всі були включені і щоб це було пріоритетом всієї держави і президента. Я хочу це окремо відзначити. Дякую всім і дякую вам. А я дякую вам. Дякую. Отже, йдемо далі.